Боже! Паша, що це таке? Ти що? О, спасіба! Я в шоці, ти що? О, Боже, на спорткарі лучше, ніж на поїзді. Боже, спасіба, Діма. Охреніть, ви що робите? Що це таке ще? Як діла? Все хорошо, спасіба. В село рішила сьогодні поїхати до батьків завтра назад, тому що треба показати, що я жива-здорова. А ти що там, як ти? Як вообще делишки? Що нового? Чим займаємося? Я в шокі, плюс 42. Хрена себе 42. Я люблю грибочку вживати. Фу. Ти вже в ефірі? Так, я вже давненько в ефірі. Ну, капець, 42-го на 37-му мене підкинули. Я хренію з вас. Спасибо вам огромное. Я з вас в шокі. Нормально, в Харкові. У мене, кстати, десь брат в тому районі теж. Ну, скільки я знаю, раніше був там, в тих містах, в той області. Зараз не знаю. Ти в автобусу їдеш. Спасіба, що напомнив мені, що я їду автобусом. ВЗП упала? Ні, не упала. Нам наші владельці платять так само, як і платили. Так що якось так. Повезло. Ой, зараз покажу тобі фачину. Йди цю два. Збочинець. Два луганських одразу. Ні, в Луганській не було. Щось. О, божечки, спасибочки. Кристина, спасибо за розю. Спасибо. Спасибо за огонечек. О, спасибо. Дуже вам дякую. Спасибо за мороженое. Спасибо. Спасибо. Дякую. Карина, що ти? Що ти, Карина? О, спасибо за подарочок. Спасибо. О, ріснички. Що ти, українка? Так, і українка. Я нічого. На город зібрала сніни на город. Там город і вже посаджені. Він не такий добре. А ти йди. Ну, вона зайде до мене, а потім до бабулі, бач? Все так. Все хорошо у нас, все хорошо. Кажеться, опущений взгляд. Я так і хотів, я такий сюди хочу. Мені такі з ними комфортно, вони маленькі такі, наші щось замітно, що є, і не замітні, по суті. Мені такі нормально. Вона по-моєму зробила. Аю, просто ты от природы красивая. Спасибо большое, но я как чмоня. Я как чмоня от природы. Интересно, меня Карина бачила, она может подтвердить. Уже. Оу! Дима, спасибо, спасибо, спасибо. Гель купила. Оу, круто. За скільки йде? Хороший вообще. Не чмоня. Та чмоня я. Я як чмоня, їй волосу. Це капець. Полтавський палі. Привіт. Оу, ой. Так, я теж так вмію. Розслабся, піди, не знаю, в туалет, куди розслабишся. Не стій під вікном, не дивись засмучено. Хочеш чмоня, який я. Папа, дзвоне! Блін, сорі.